Красногороді відзначають День державного прапора. І саме цього дня на центральній площі міста відкривають пам'ятник 25-річчю незалежності України. День державного прапора відзначали в Україні 23 серпня. Цього дня в містах і селах піднімають та вшановують жовто-синій символ української державності. У Красногороді почесне право підняти над головною площею міста національний прапор було надано учаснику антитерористичної операції Віталію Солов'ю. Пишався. Дуже гордость була. Мені перший раз випала така честь піднімати прапор України. І ще в нашому районі дуже пишався цим. І дякую владі, що надала мені цю можливість зробити це. Я поздравляю вас с этим праздником сегодняшним, праздником духа украинского народа, праздником силы, чести и достоинства. Только вперед, только вместе, только рядом. Спасибо, с праздником вас! И еще одна знаменна подія відбулася цього дня на Красноградщині. Замість демонтованого пам'ятника Леніну встановили у місті пам'ятний знак 25-річчю незалежності України. Більше півроку тому демонтували пам'ятник, то люди казали, ми не проти, ми розуміємо, що це символ тоталітаризму, але треба не тільки ламати, треба що зробити. І ми разом з адміністрацією, разом з громадою, найкоротший термін, постарався реалізувати цей проєкт. Він буде прикрасою нашого міста, я думаю, що він буде візитівкою нашого міста. Мабуть, вперше на місці символ тоталітаризму став символ державності. Це була ідея і Євгенія Андрійовича Третьякова, нашого голови державної адміністрації. Моя ідея, також міського голови Володимира Максима і всієї команди, яка працює в нас на Красноградщині. Ми всі йдемо під одним прапором, прапором нашої держави, нашої незалежності. Тому що держава для нас одна єдина – це Україна. Іншого в нас немає. Автор пам'ятного знаку Інна Коришко працює у Красноградській міській раді. Пригадує, пропонувала на конкурс кілька проєктів пам'ятника. Ідеї були пов'язані з гербом міста, із символом нашого міста Більовська фортеця, але все-таки переміг тризуб. Один флаг, одна страна, одна нація і одна система цінностей, і один народ. Це найголовніше, що ми сьогодні повинні осознати, зрозуміти і взяти за основу і рухатися далі. За цим пам'ятником здання державної адміністрації. Це державний символ, який во всі віки был и оставался, и передавался из поколения в поколение. Лучшего выбора, я думаю, что на сегодняшний день именно для этого места, я считаю, что не может быть. По завершенню урочистостей на площі Красноградській райдержадміністрації відкрили пам'ятну дошку мешканцям району, що загинули під час антитерористичної операції. Громада району підтримує своїх земляків, які несуть службу в зоні АТО, розповідає сержант Сергій Сливка. Коли ми були мобілізовані в першу хвилю, то було трошки скрутно, там, особливо на початку зимового періоду, то не було там зимової форми, теплих берців, термобілья. Все, ми позвонили сюди, в Красноград, нам прислали і термобілье, і теплі берці, і бронежилети, все в нас було, все. Громада допомагала добре. Мешканка Краснограду Світлана Скрипник подарувала воїнам обереги та вишиванку. Працювала над ними цією родиною. Хотіли зробити її особливою, не просто вот національною, вот такой, а щоб вона дійсно служила берегом для наших воїнів. І возникла ще ідея включити вишивку у герб нашого міста Краснограда. Старша дочка розробила дизайн. Вот, помогла мне с этим очень хорошо. Маленькая тоже хотела поучаствовать, и она наплела браслеты в оберегах. В
Я желаю жителям Краснограда и Красноградского района в первую очередь веры. Веры в себя, веры в Бога, веры в свой народ, веры в свою страну. Все мы вышли сегодня даже на эту площадь для того, чтобы показать, что мы – это единое целое, и мы – народ Украины.